коли вуличную акцию, коли депутати покажуть, що не стали на сторону законності, прямо там влаштувати позачергову виїзну сесію міськради. І розглянути всі ці питання, хто будується, запросити прямо на сесію цих за звітом міського прокурора по перевірці безпосередньо цього незаконного будівництва. І розглянути питання, яким чином унеможливити доступ будівельної техніки до безпосередньо цього лісу маяк. Може перерити